на вашу думку, наскільки важливою і вирішальною у питанні миру є ця таємна зустріч у Саудівській Аравії? Ми прекрасно з вами розуміємо, якими можуть бути цілі тих, хто організує зустрічі по досягненню миру в Україні без Росії. Це може бути бажання якимсь чином зменшити насамперед економічні взаємини між країнами глобального півдня і Російською Федерацією, бо ті контакти, які сьогодні є, ті взаємини, вони допомагають Російській Федерації насамперед обходити західні санкції, не звертати увагу на їхній ефект, продовжувати продавати свої енергоносії і таким чином мати можливість щодо подальшої мілітаризації власної економіки. І сподівань, що війна на виснаження, яку Росія веде проти України, буде продовжуватися стільки, скільки Росії потрібно для того, щоб поставити крапку в українському питанні, щоб примусити Україну до капітуляції. І, звичайно, якщо б країни глобального півдня погодилися із такою логікою, було б набагато легше, принаймні, розмовляти про припинення цієї війни. Принаймні, побачити якесь світло у кінці тунелю. Але зараз ми можемо констатувати, що і самого тунелю немає. З тієї простої причини, що так, у України і західних країн одна позиція, а у країн глобального півдня інша позиція. І вони весь час говорять про просту річ. Україна і Росія мають домовитися про припинення вогню. І Україна не має в цьому висувати якихось умов Російської Федерації, а просто шукати шляхів, щоб війна, яка зараз стало серйозним випробуванням для України, закінчилося на тій лінії розмежування, де на сьогоднішній день знаходяться російські і українські війська. Тому багато країн глобального півдня не помічають простої речі, що ця лінія розмежування проходить просто по тілу України, не обіймає її державні кордони. І оскільки переважна більшість населення України впевнена, що наша країна має воювати до виходу на кордони 1991 року, а Російська Федерація, у свою чергу, впевнена, що війна має закінчитися принаймні виходом Російської Федерації на адміністративні кордони тих областей, які Росія записала в своїй Конституції, ніякого реального предмету, який, в принципі, говорив би, що війна закінчиться якимись перемовинами між Росією і Україною, немає. Поки що ми можемо чітко говорити, що попереду продовження війни. І можна проводити безліч дипломатичних зустрічей, однак я погоджуюся з логікою тих, хто говорить, що зустрічі щодо миру без представників Росії в умовах, коли на них приїздять представники країн, що готові допомагати російській економіці, мають виключно характер презентаційний, скажімо так. І презентаційний характер – це не те, що допоможе побачити, принаймні, умовні перспективи закінчення воєнних дій. Пане Віталію, то агенція Bloomberg вказує на те, що на зустріч не з'явилися представники Китаю, Бразилії та ОАЕ, а секретність була частково спрямована на те, щоб країни-учасниці почувалися комфортніше. А чому так відбувається, що хтось не з'явився, а хтось уникає публічності в цьому питанні? Чогось бояться, можливо? Може, з одного боку можуть побоювати, з іншого боку можуть вважати просто беззмістовним. Чого може побоюватися Китай? Йому нема чого побоюватися. Просто представники Китайської Народної Республіки можуть вбачати абсолютно відсутність перспективи у зустрічі, де немає реальної можливості поговорити про мир, якщо у Китаю є своя позиція щодо припинення вогню. То він такої позиції може притримуватися і вважати, що про припинення вогню потрібно розмовляти з Москвою, а не з ним. Об'єднані Арабські Емірати можуть не брати участі у зустрічах, як говорили, тому що вони є важливими посередниками сьогодні. Вони, з одного боку, забезпечують Російській Федерації величезну фінансову комфортність, у тому числі і представникам номенклатури російської, у тому числі і російським олігархам, а з іншого боку, мають можливість там бути посередником у обміні полоненими між Росією і Україною. І таким чином цією своєю, я б сказав, посередницькою місією виправдовувати посилення своїх економічних взаємин з Росією і рада приймати в Еміратах президента Російської Федерації Володимира Путіна. Навіщо тоді представникам Еміратів прибувати до Ер-Ріяду і таким чином ставити під сумнів свої дружні, хороші стосунки з Російською Федерацією?
Так що тут все абсолютно очевидно. Є країни, які вважають, що участь в таких зустрічах не завадить їхнім хорошим стосункам з Москвою. Є країни, які вважають, що це може стати проблемою. А є країни, які вважають, що перемовини про мир Україна має вести з Росією, бо вона воює з Росією, а не з Об'єднаними Арабськими Еміратами чи Бразилією. І з цієї логіки вони вважають, що треба не тиснути на Росію, а домовлятися з Росією. І в цьому є вічна проблема нашого нерозуміння того, як відрізняється, скажімо, там ставлення до війни на глобальному півдні і ставлення до війни в Європі і на Заході. Європа і Захід після 1945 року нарешті прийшли до розуміння важливості міжнародного права, міжнародно визнаних кордонів. Саме з цим було пов'язано, скажімо, відомо рішення наради у Гельсінкі у 1975 році. Тому для нас ці кордони, вони є цінністю. Міжнародне право є цінністю. А на глобальному півдні і досі є величезна кількість територіальних питань, які виникають в будь-який момент. Між країнами точаться конфлікти і політичні, і збройні. Ось буквально зараз президент Аргентини Хав'єр Мілей, на інаугурації якого побував Володимир Зеленський, сказав, що він готовий там боротися за повернення Фолклендських островів, які в Аргентині називають Мальвінськими, з Великої Британії, які вони зараз належать до Аргентини. Аргентина, як відомо, намагалася вести війну із Великою Британією щодо цих островів. Я не здивуюся, що і зараз при президентстві пана Мілея дійде до якогось серйозного конфлікту також. Типу, але це для глобального півдня норма. Якщо є моє уявлення про кордони, я його буду обстоювати, навіть силою. І тому, коли українці кажуть, країна глобального півдня, ви знаєте, ми будемо воювати ще там 5 чи 10 років, але на наші кордони вийдемо, звичайно, величезна кількість політиків і дипломатів країн глобального півдня дивляться на нас з широко відкритими очима. Вам що потрібні? Кордони чи мирне життя? Що для вас важливіше? Територія? Чи що ваші люди будуть гинути і жити під обстрілами і неможливістю розвивати свою країну? Різні світи, різне сприйняття. Пане Віталію, хочу ще стигнути вас запитати про такий цікавий момент. Блумберг пише, що Пекін розглядається багатьма країнами-учасницями цієї зустрічі як ключ до впливу на Москву. А чи це так насправді? Чи може Сі вплинути на Путіна? І головне, чи потрібно це Китаю? Я, по-перше, вважаю, що вплив Китайської Народної Республіки на Російську Федерацію з політичної точки зору, м'яко кажучи, перебільшує. Вони можуть консультуватися, але Сі Цзіньпін точно не може сказати Володимиру Путіну «припиняй війну». По-друге, для Сі Цзіньпіна їй абсолютно не потрібно це говорити. Тут ви абсолютно маєте рацію. Російська Федерація своєю війною в Україні послаблює Захід, створює серйозні лінії вододіла на самому Заході. Ми це бачимо зараз і по тому, що відбувається у Сполучених Штатах, коли республіканці і демократи дискутують між собою про те, як має виглядати допомога Україні, скільки років вона має бути, у якому розмірі, і європейські суперечки з цього приводу, і те, що виснажуються врешті-решт економічні можливості, і те, що Захід потрапив в економічну кризу у зв'язку з тим, що змушений був переходити з російських енергоносіїв на енергоносії інших країн. А Китайській Народній Республіці потрібно, щоб в неї були розв'язані руки у подальшому протистоянні із західними країнами. Китай бачить світ біполярним. Однак біполярний світ, в якому Китайська Народна Республіка може діяти так, як їй заманеться, і не звертати уваги на Сполучені Штати, пов'язана не тільки із посиленням потенціалу самої Китайської Народної Республіки. Вона пов'язана ще й з послабленням потенціалу Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Російська Федерація своєю боротьбою в Україні, тим більше ця боротьба, як ми знаємо, точиться виключно на території нашої країни і самої Російської Федерації не сильно загрожує, послаблює Захід. І це послаблення Заходу є серйозним внеском президента Російської Федерації Володимира Путіна у російсько-китайське порозуміння. Пане Віталію, 2 хвилини, але я хочу вас запитати, чи взагалі є сенс в цих делегаціях? Однощодавно там стало відомо, що Зеленський утворив делегацію для участі в переговорах з іншими державами про гарантії безпеки. Її очолить голова Офісу президента Андрій Єрмак. Оці всі делегації, зустрічі, 100 країн запрошують, 50 країн, вони грають роль для вирішення питання, для закінчення війни в Україні? Дипломатія в будь-якому разі є допоміжним інструментом для того, щоб ми сподівалися на закінчення війни. Адже закінчення війни – це процес. І повторюю, у такому конфлікті, як російсько-український, це процес, який може розтягнутися на роки. І переконувати інші країни потрібно. І шукати якихось гарантій, які дозволять після закінчення війни, навіть якщо вона закінчиться через роки, створити такий механізм, який би не дозволив Російській Федерації знову напасти на Україну.
Це все потрібно, ж маємо розуміти, що війна між Росією і Україною, навіть якщо вона там закінчиться якимось перемир'ям на наших очах, вона може спалахнути в будь-який новий момент, якщо Україна не отримає реальних гарантій безпеки і не стане членом НАТО. Таким чином нам потрібно шукати не тільки інструменти для закінчення цієї війни, коли б вона не закінчилася і скільки б років не потрібно було для того, щоб ми дочекалися закінчення цієї війни, але й для того, щоб через кілька років після її закінчення відновлена вже Російська Федерація з новою зброєю, з новими солдатами і з новою народною підтримкою не пішла на нову війну в Україну, сподіваючись захопити вже не ті регіони, які ми тільки що звільнили від її окупації, а інші регіони, які будуть вважатися метою для російської держави з точки зору війни з Україною, або спробувати знищити всю російську державність. Так що Україна має перетворитися на фортецю. І її громадяни мають усвідомити себе мешканцями цієї фортеці на довгі непрості роки. А фортеця має захищатися не тільки військовим шляхом, але й дипломатичними зусиллями.